Фермер з Кропивницького району Геннадій Тактаров вирішив зайнятися вирощуванням кавунів та дин, бо частина Херсонщини, де росли баштання, окупована. Також підрив Каховської ГЕС спричинив аграріям проблеми. Тут на полі торік площею 25 гектарів зростав соняшник. Цього року фермер посадив баштани. До цього експериментували так для себе, там пів гектара, гектар таке. Експериментували, тренувалися. А в цьому році да, посадили вже більшу площу. Тяжко назвати, що промислово. Ну так збільшили трохи площу під баштан. Ну, щоб було в Україні на даний момент більше кавуна, більше дині. Реалізовують вирощені баштани прямо з поля, бо для зберігання продукції не мають спеціального сховища. Фермер має попередні домовленості з представниками торговельних мереж Кропивницького щодо продажу. Поки що в нас в місті, у нас дві мережі маркетів закуповують нашу продукцію. По місту тут теж реалізовуємо продукцію. Найкращим кліматом для вирощування кавунів є субтропіки. Добре ростуть на півдні України. Там, де клімат послушливий, наприклад, на Кіровоградщині, потрібен регулярний полив, як тільки проведена висадка насінневого матеріалу і до моменту утворення плодів. Ну, клімат, звичайно, не такий, як в Херсоні. В Херсоні вони і раніше, і там більше сонця. Але в нас в цьому році була така весна, була трохи прохолодна, але зараз досить спекотно теж. Та немає ніяких складнощів, головне – це досвід. Досвід і все буде добре. Зі слів директорки департаменту агропромислового розвитку Кіровоградської ОВА Валерії Фурманової, цьогоріч господарства області вирощують баштанні культури на площі 3000 гектарів. Це на 300 гектарів більше, ніж торік. Баштанні не є специфічними для нашого регіону. Кіровоградщина тільки другий рік починає поступово збільшувати площі під баштанними. Минулого року їх було 2900 гектарів, цього року їх 3000. Це небагато в межах області, але для цієї культури 100 гектарів, в принципі, це достатньо. Херсонщина виробляла третину всіх баштанних культур в області в довоєнний період, а Кіровоградщина лише 4%. Ті, хто займаються реалізацією, це ФГ «Радючин», наш підприємство з Кропивницького району, ФГ «Флоря» і ТОВ «Зерновик» Новоукраїнського району, які мають постійну реалізацію. Наразі потужності області – 20 тисяч тонн баштанних на рік. Ціни на ягоду коливаються в залежності від сорту та місця продажу. Кавуни – від 18 гривень за кілограм, дині – від 30 гривень. В супермаркетах ціни вищі. Кавуни – від 22 гривень, дині – від 37 гривень за кілограм. Олексій Меркулов, CBN.